Нашій студії сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, рада вас вітати. Добрий день. Ви сьогодні зранку в своєму телеграм-каналі повідомили про те, що сили оборони зупинили росіян на Куп'янському та Лиманському напрямку. Чи можете більше щось про це нам розповісти? Дійсно, паралельно з тим, що наші сили оборони здійснюють наступальні дії на півдні, ворог в цей час посилився на сході. Вони туди стягнули резерви, так само, як на південь для оборони. На сході вони стягували резерви якраз для наступу і намагалися прорвати там нашу оборону. І хто стежить за новинами, от останні десь півтора тижні у нас були дуже запеклі бої саме на Куп'янському і Лиманському напрямку, але наші збройні сили ворога там зупинили. І станом на вчора і на сьогодні там фактично декілька боєзіткнень, і ворог зараз зупинив свої наступальні дії. Тобто вони там перегруповуються, шукають інші варіанти? Ну, очевидно, це розвідка буде вже повідомляти там про їх плани. Да? Станом на зараз ми можемо говорити про фактаж. Фактаж полягає в тому, що наші бійці своїми мужніми, дуже такими потужними професійними діями їх зупинили, бо це був дуже сильний наступ. Ми його навіть називали в наших повідомленнях масштабний наступ, це так і було. І він зараз зупинений. Звісно, що стратегічно ворог не збирається залишити свою мету – вийти на кордони Донецької, Луганської області. І безумовно, що вони будуть рухатися далі. Але ви бачите, що безуспішно їм не вдається. Ні по напрямку Мар'їнки і Авдіївки їм не вдається, ні Куп'янський, Лиманський, ні на Бахмутському їм не вдалося нікуди просунутися. Ви днями були у відрядженні на сході? Ну, от вчора тільки повернулися. Так, розкажіть те, що можна звідти розповісти, що там відбувалося, чому вам треба було туди їхати? По-перше, треба говорити, що наші бійці, в чому їхня перевага, да? Це у професійності. І якщо у ворога зараз перевага у кількості людей і озброєння, і фактично наші збройні сили і наступають, і обороняються саме в умовах переваги ворога і по людях, і по зброї, то у наших перевага, звісно, у навченості і в мотивації. І в ці дні командувач оперативно-стратегічного групування «Хортиць» або Східного, як ми говоримо, фронту, генерал-полковник Сирський якраз перевіряв готовність наших військ і до наступу, і до оборони, і контролював, як відбуваються саме навчання. Ті, хто мобілізовується. Ну, є такі, як сказати, думки, що людину мобілізовують і одразу відправляють на фронт. Це не так. Значить, підготовка триває від місяця до 4,5, залежно від того, на яку військово-облікову спеціальність людина готується і які задачі вона буде виконувати. І крім того, триває навчання, якщо бригади, які вже воювали, вони відправляються коли на відновлення, вони теж підвищують свою військову готовність. Да? І от зараз здійснювалася дійсно перевірка їхньої готовності, як навченості, да, захоплювати під час штурмових дій об'єкти ворога, да, інфраструктуру ворога. Відпрацьовувалися і наступальні дії, і оборонні. І, власне, це постійно робиться, але стан готовності був перевірений, і наші війська на сході абсолютно готові і до наступальних, і до оборонних дій. Давайте ще поки на сході залишимося в розмові. Бахмут. Що нині відбувається там? Чи стоїть зараз перед нашими військами завдання просуватися? Чи, можливо, якісь інші вони там задачі чи вирішують? Ворог не залишить цю мету Бахмут. Ми повинні це усвідомлювати, що за будь-яких умов вони будуть намагатися для себе взяти під контроль. На сьогодні у них не вдається це зробити. І станом на зараз інтенсивність бойових дій знижена, тому що, очевидно, ворог шукає інші способи і шляхи діяти. Тобто вони бачать, що тими способами, які вони намагалися це зробити, у них нічого не виходить. Натомість, давайте не забувати, що для ворога головний напрямок наступу – це схід. Тобто вони концентрують максимально там зусилля для того, щоб пробивати нашу оборону. На півдні ми наступаємо по декількох напрямках, і там росіяни в обороні. Тому вони на сході дуже потужні, вони туди стягують сили, у них там багато техніки, багато озброєння. Але ключова мета наших військ зараз на сході – це
знизити, наскільки тільки це можливо, наступальний потенціал ворога. Тому на сьогодні, якщо ми подивимося зведення, з одного боку інтенсивність боїв знижена, але з іншого боку наші знищують техніки і особового складу ворога так само, як це відбувалося під час боїв. Тобто у нас цифри дуже серйозні по знищенню ворога. І це і його командні пункти у нас є от по даним за вчора, да? І техніка, там і танки, і вертоліти, там, ну, дуже багато різної техніки. Зранку сьогодні озброєння. Повітряне командування повідомляло про черговий К-52, який на Донеччині приземлили наші захисники. Так. Тобто ми постійно, якщо в новинах здається, що немає просування, це не означає, що фронт зупинився. Насправді, там все дуже гаряче і активно, і ворога нищить дуже потужно, і не дають йому можливості просто просуватися. Чи можуть росіяни на Східному фронті ще, знаєте, сформувати такий епіцентр бойових дій, піти знову у новий потужний наступ для того, щоб відтягувати, ну, принаймні, мати мету, відтягнути наші сили з півдня? Ну, так, це їхня мета – вийти на кордони Донецької, Луганської області, більше того, незалежно від ситуації на півдні. Тобто вони будуть рухатися, вони зараз їх зупинили, але це не означає, що вони залишили цю мету. У них з Кремля йде завдання – вийти на кордони Донецької, Луганської, будь-якою ціною. Тому вони будуть це робити, і саме тому наші війська там у повній бойовій готовності постійно тренуються і готуються і до оборонних дій, і безумовно до наступальних, тому що звільнення територій – це наступальні дії. Так. Щодо наступальних дій, Південь. CNN з посиланням на двох урядників в адміністрації президента США говорить про те, що перші тижні українського контрнаступу не виправдали очікувань західних партнерів, що росіяни виявилися більш підготовленими. Наскільки, з вашої точки зору, така оцінка, це не названі джерела, так? Така оцінка є справедливою, і що, власне, зараз відбувається з контрнаступом на Півдні? Ми в цій ситуації орієнтуємося безумовно на позицію військових, і це тільки військові можуть оцінювати, вдала операція, невдала, а цивільні можуть просто сприймати їхню позицію. А у військових по їхніх звітах і позиціях все рухається за планом. Не треба очікувати, що наступ – це щось дуже швидке, що ми о першій годині почали, о другій закінчили, поки там всі люди пообідали, ми звільнили там якусь області. Ну, так воно не буде. Це війна. І ворог, безумовно, чинить опір. І ворог постійно готовий до того, ну, вони ж розуміють, що ми будемо звільняти всі території. Звісно, що вони готуються. Якщо ми говоримо про суцільне замінування, те, з чим зараз на півдні стикнулися наші сили оборони, то, безумовно, це загальмовує сам темп звільнення території. Але щодня у нас є просування, щодня. І та, це поступово, але наші закріплюються на цих рубежах, і вони просуваються впевнено. І ми можемо згадати, у нас є приклади миттєвого звільнення територій, а є приклади, коли дуже довго, якщо ми говоримо про Херсон, приміром, який дуже довго формувалася ситуація з силами оборони для того, щоб потім можна було дійсно ефективно звільнити місто. Тому я думаю, що це передчасно робити зараз оцінки, тому що ж сам наступ, наступальні дії тривають. І говорити позитивно це чи негативно, ну, це просто некоректно. Вони тривають. Ну, це не спартакіада, так? Хто перший прибіг, той переміг. Такого, таке ставлення, ну, можливо, коли ти за океаном, трошки інакше все це сприймається і просто дивишся на мапу. Коли там живі люди, які мають йти на ці міни, і, то хай краще це буде повільніше, але якомога більше людей буде збережено. Абсолютно вірно. І треба зауважити, що тактика українських збройних сил – це на першому місці збереження життів військових. На багато дій, на які можуть собі дозволити піти росіяни, наш ворог, наші збройні сили не підуть, тому що ми бережемо життя наших військових. Тому ми в цій ситуації професійні, креативні, винахідливі. Ми шукаємо способи дії такі, щоб мінімізувати втрати. Бо всі розуміють, що втрати неминучі. Це війна. Будуть і втрати людей, на жаль. І втрати техніки, на жаль. Але ми рухаємося шляхом мінімізації цих втрат.
Наскільки я розумію, з повідомлень Міністерства оборони і з слів аналітиків, що Україна далеко не весь свій потенціал для контрнаступу наразі задіяла, що все відбувається поступово. А от мені цікаво, а ворог? Росіяни свої стратегічні резерви вже почали підтягати на південь? Чи поки воюють тим, що там є? Ну, дійсно, у нас ще основні події попереду і головний удар ще попереду. І дійсно частина резервів, ну це поетапні речі, да, частина резервів буде задіяна пізніше. У ворога зараз ми бачимо паніку, ми бачимо, що вони кидають всі свої сили і перетягують і на південь, і на схід з інших напрямків. І фактично вони зараз вже перекидають цілими підрозділами і стягують найпотужніше. Тобто вони десантно-штурмові підрозділи кидають зараз і на південь, і на схід. І повірте, що їм дуже важко зараз оборонятися. І те, що ми дивимося зі свого боку, як ну, не те просування, як очікувала більшість, да? То якщо дивитися з боку ворога, то для них ну, це дуже серйозна кривава битва, тому що в них шалені втрати. От величезні втрати. У них, якщо говорити по Сходу, коли вони зараз наступали на Куп'янському напрямку і Лиманську, в них були втрати такі самі, як під час найгарячіших днів на Бахмутському напрямку. Тобто наші збройні сили не просто їх зупиняють, а вони їх знищують. А ви не забувайте, що знищений особовий склад, знищена техніка – це певний час на відновлення. Так швидко вони це не відновлять. Тобто ми, по суті, дуже потужно зменшуємо їхній наступальний потенціал. Так, і ми не сумніваємося в тому, що буде результат, а для того, щоб цей результат був якомога потужніший, то всі зараз мають допомагати Збройним силам України, хто чим може. Дякую вам дуже за те, що ви нас інформуєте. Це була Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.